Іловайськ. Вижити. Старша дочка мене дуже уговорювала, казала: «Мам, якщо в нього руки-ноги цілі, у нас папка ще той турист, він і черв'ячків буде їсти, і все. Головне, щоб він соображав, він вийде, вір, він вийде». Тим, хто вийшов з Іловайського котла, і тим, хто в ньому залишився, присвячується. Документальний фільм на телеканалі «Рудана». Дивіться в понеділок о 21-й годині та у вівторок о 9-й. Іловайськ. Вижити.